Україні хочуть розформувати ТЦК та відправити їх на фронт. Ба більше Міноборони вже працює над створенням рекрутингових центрів. Однак серед політиків, військових та простих українців точаться дискусії щодо цієї ініціативи. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Тесен І я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки. А ми переходимо до новин у Верховній Раді. України обговорюють можливість розпуску територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це пов'язано із численними скандалами навколо ТЦК. Окрема перевищення працівниками своїх повноважень та так звана бусифікація на вулицях українських міст. Такі випадки заважають рекрутингу і адекватній мобілізації. Про те, що в Україні хочуть розформувати ТЦК та створити з їхніх працівників понад 10 бригад для ЗСУ, розповіла народна обраниця Юлія Яцик. Ба більше в Міноборони вже працюють над створенням рекрутингових центрів. Це дозволить перенаправити чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій для виконання завдань. Що стосується роботи ТЦК, то ми вже так. Кож пропонувала розформувати орган. Цим зараз займається Міноборони і створити такі рекрутингові центри з числа, в тому числі цивільних осіб. І більше того, працівники терцентрів є військовослужбовцями, які можуть виконувати завдання в зоні бойових дій. З чисельності працівників ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад. Як зауважила заступниця голови ТСК, що кількість військових, які служать у ТЦК, менше ніж 100 тисяч, як раніше повідомляли українські змі, погоджується із такою думкою нардеп Олексій Гончаренко. Про це він написав на своїй сторінці у Телеграм. Цитую, бачу, починаються дискусії про те, чи варто розпустити ТЦК. Я підтримав і поставив свій підпис під рішенням розпустити ТЦК під час засідання тимчасової слідчої комісії ради. Він вважає, що ТЦК мають заміни на рекрутингові центри з цивільними працівниками, а люди з бойовим досвідом мають виконувати інші завдання. Про неефективність ТЦК говорив і інший народний обранець. Юрій Камальчук в ефірі Новини лайф заявив, що дії представників ТЦК та СП є неправомірними, тому терцентри потрібно розформувати. За його словами, ТЦК не впоралися із завданням мобілізації. Він зазначив, що в інтернеті поширювалося чимало відео, де було видно некомпетентні дії працівників ТЦК та СП. Камальчук зазначив, що на території ТЦК, попри прохання юристів, адвокатів чи родичів навіть не пускають правоохоронців. Каменчук вважає, що ТЦК та СП потрібно розформувати. Мовляв, такими діями вони тільки зривають мобілізацію. Там працює надто багато людей та надто неефективно. 99% їхньої роботи може бути автоматизовано. Підкреслив нардеп. За його словами, вони не справилися з мобілізацією, і тепер в Україні з'явилася більш доцільна альтернатива самостійний професійний рекрутинг військовими частинами. Він зазначив, що ця зміна дозволить Підвищити ефективність набору депутат. Також підняв питання про проблему військовослужбовців, які були мобілізовані через ТЦК та СП, лише для статистики. За його словами, багато хто з них виявляється неефективними та швидко звільняється через хронічні захворювання, а потім отримує пенсію, фактично не виконавши службу. Це на думку Камальчука ще один аргумент на користь розформування ТЦК та СП. А от, на думку заступника командира 3-ї штурмової Максима Жоріна, проблема не в самій структурі ТЦК, а у її корумпо. Ності тому жорін закликав можновладців боротися з корупцією, а не придумувати нові установи, які за його міркуванням будуть такі ж корумповані ще й абсолютно неефективні. В свою чергу діозна нардепка Мар'яна Безугла також прокоментувала тему розформування ТЦК та СП та зазначила, що чисельність структури ТЦК та СП перевищує 100 тисяч людей. Проте фінансової аналітики щодо роботи цього органу ні в Міноборони, ні в генштабі ЗСУ немає. Все ще актуально, що ні в Міноборони, ні в генштабі ЗСУ немає фінансово. Вої, аналітики це чорна діра. А чисельність людей у ТЦК та СП разом із рекрутинговими центрами становить до 100 тисяч осіб. Якщо розформувати ТЦК та СП залишити лише рекрутингову функцію, передати адміністративні обов'язки до ЦНАП та запровадити прямий прозов бригади із централізованим моніторингом, то щонайменше 50 тисяч військовослужбовців ТЦК та СП змогли б поповнити ряди необхідних бойових підрозділів. ТЕСН Юрій поцікавився у своїх підписників, чи підтримують вони ініціативу влади розформувати ТЦК та створити бригади для зсу. Результати ви можете бачити на своєму екрані. 85% проголосували за розформування, але найцікавіше це думки українців стосовно цього питання. Правильно, це перші ухилянти. Давно пора розігнати ТЦК, тільки корупція процвітає. Може краще свою Верховну Раду розженуть, а ще генпрокуратуру. Всім ясно перед перемир'ям всіх розформують, щоб не нести відповідальності і не було на кого подати в суд. Людей шкода усіх, але кожен потрібен бути на своєму місці. І якщо пекар воює, а солдат ні, то це ганьба. ТЦК почали нахабніти і користуватися своїми повноваженнями. Тому я вважаю, такі люди мають бути на фронті. Там від них більше користі. То звісно, що рано чи пізно розженуть, щоб уникнути відповідальності за усю цю ганьбу. Немає осередка, немає проблеми. Нагадаємо про те, що в Україні знизились темпи мобілізації протягом останнього часу, заявили одразу декілька народних депутатів, зокрема і представниця парламентського комітету з питань з безпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Народна депутатка розповіла про труднощі, які супроводжують призов до лав ЗСУ. Починаючи від вересня, ми просідаємо в мобілізації. Вона почала спадати після серпня, після літа, коли ми вийшли на рівень виконання плана генштабу. На жаль, восени пішла на спад, і саме тому кажу, що переведення військовослужбовців були викликані наказом головнокомандувача Сирського саме через витрати людей у бойових бригадах. До грудня ми не виконаємо план Генштабу ні на цей рік, ні на цей місяць. Тому з цим складною ми знову вертаємось, на жаль, до ситуації весни 24-го року. За словами Бобровської, перебування частини чоловіків удома ускладнює мобілізацію. На її думку є три напрямки удосконалення мобілізаційних процесів. Я не впевнена, що зараз можливо кардинально знову підійти до мобілізації, і щось виправити. Перше припинити, застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження. Бусифікація знищує всі потуги рекрутингу і адекватної мобілізації. Друге відповідальність тециківцям за порушення і перевищення повноважень. Третє органи місцевого самоуправління та обласна військова адміністрація змусити їх долучитися. В Свою чергу ветеран російсько-української війни Масіна є різко висловився про затримки у процесі мобілізації. Під час інтерв'ю на LB Life він заявив, що від початку війни в армії служать люди, які на початках повномасштабного вторгнення стали на захист країни. Люди по три роки в армії, і це дуже багато. Я розумію людей, які вже вигоріли і досі служать. Їм дуже складно. Також Масінаєм розповім, що нині держава, борючись з ухилянтами, прирівняла до них всіх, навіть тих, хто хотів мобілізуватися. На його думку, у дорослої частини суспільства виникло більше бажання служити. Я дуже емоційна людина. Я б сказав суспільству таке: якщо ви. 160 тисяч людей не прийдете мобілізуватись протягом наступних двох місяців. Ми підписуємо капітуляцію, тому що це чесна відповідь. Ви ж не хочете воювати, але хтось це мусить робити. В свою чергу командир бригади Чорний ліс Олександр Попов вважає, що люди, яких примусово мобілізували, теж мають служити, захищати тих, хто позаду них і не може постояти за себе сам. Війна це дуже складно. Вона не любить м'якості. Тому, коли ви говорите примусова мобілізація, задаються питанням. А яка вона ще може бути добровільна? Я взагалі не розумію, як можна сидіти десь і з якихось причин не йти в армію в моєму світі. Чоловік як такий асоціюється з воїном і має захищати того, хто позаду нього і не може себе захистити. Однак до лав зсу потрібно мобілізувати 500 тисяч людей. Таку гучну заяву зробив народний депутат та секретар комітету Верховної ради з питань національної безпеки Роман Костенко. Він зазначив, що запланованих 200 тисяч призовників не вистачить для потреб армії в умовах нинішньої ситуації на фронті. За його словами, після ухвалення закону про посилення мобілізації у травні, її темпи були нормальними, але у вересні вони знизилися. Костенко зауважив, що планували призвати 200 тисяч людей, але на його думку цього недостатньо. Він також нагадав, що у грудні 23-го року екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зазначив, що до армії потрібно призвати 500 тисяч людей. Депутат вважає, що це буде правильним рішенням. З огляду на ті цифри, які є, і з огляду на те, які нам треба поповнення, я все таки більше погоджуюся з ним. І вважаю, що така цифра є більш актуальною ніж те, скільки ми набираємо. Нерде виступає за збереження цього органу, адже на його думку ніхто, крім ТЦК, не зможе виконувати повноцінну функцію рекрутингу. Цитую, примусова мобілізація є основою для доповнення нашого війська. Без ТЦК цього ніхто не зробить. Мають бути такі органи, які мають це робити. Зокрема, він зауважив, що наразі немає чіткого виробленого механізму, який могли б представити для заміни ТЦК. Та зрештою, саме завдяки ТЦК, армія сьогодні поповнюється новими людьми При те, що зміни в мобілізації в Україні потрібні, бо система комплектування зараз неефективна, зазначав і офіцер бригади Рубіж Максим Таран. Давайте для перевірки відповімо самі собі на питання: чи проходять зараз по мобілізації необхідні люди, і кількісно, і якісно недостатньо. Але чому чи недоліки є лише в роботі ТЦК? Я думаю, що ні, це комплексна проблема за його словами. Так звані ухилянти не йдуть у військові підрозділи не тому, що вони не підтримують військових чи чекають на Росію. Ні. Просто вони перебувають в зоні комфорту, а на противагу багато хто мобілізацію сприймає як могілізацію. На такий стереотип повпливали і російські і ПСО. І наші внутрішні проблеми. Ми ж чудово можемо зрозуміти мотиви тих, хто боїться. Вони бояться не самої людини у формі з папкою. А що буде далі? Що їхнє неідеальне здоров'я погіршиться, рідні залишаться без необхідної підтримки. Це не виправлять ТЦК. Потрібно піднімати на інший рівень матеріальне, соціальне і медичне забезпечення, каже військовий. Самі військові волонтери з цим не впораються. Потрібно, щоб людина знала, що не лише її життя, але й здоров'я матиме найкраще страхування. Водночас багато хто переконаний, що успішні люди, депутати, поліцейські не йдуть в бойові підрозділи. Отже, там немає нічого хорошого, тому треба розвивати саме рекрутинг у самих підрозділах, прибирати максимально зони невідомості і лицемірства, бути відкритими і до потенційних бійців, і до їхніх рідних. Не варто прикрашати, а говорити як є, показувати більше. У його бригаді рубіж в бойових підрозділах служать і депутати і люди, які мали успішні бізнеси або високооплачувану роботу в Україні і за кордоном. Є жінки, є колишні поліцейські, і це не рекламні лозунги. Журналісти приїжджають і самі говорять з цими людьми в районах бойових дій, показують їхні історії з реальними емоціями, страхами і життям, яке продовжується в колективі однодумців, побратимів, найкращих людей. Примітно, що Міноборони вважають, що мобілізація, коли військовозобов'язана йде на фронт, добровольцем не замінить мобілізації з працівниками ТЦК. Таку думку висловив уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Вони можуть бути реформовані, реформатовані що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Мобілізація там, де є елементи примусу адміністративної і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадянський обов'язок. І незважаючи на те, що повинен служити, немає відстрочки, бронювання і все інше, тим не менше ухиляється. А ви за чи проти розформування ТЦК? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал. а Також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.